ранку, шановна аудиторія. З вами поради лікаря і я, В'ячеслав Камінський. Тема сьогоднішньої зустрічі стосується вікових проблем зору. І в нас в гостях Олексій Богданович Будиловський, лікар-офтальмолог, який допоможе нам трошки розібратися в цих питаннях і відповісти на ваше запитання. Доброго ранку, Олексій Богданович. Доброго ранку. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Дякую, що прийшли до нас. І давайте розпочнемо нашу сьогоднішню передачу з таких загальнопізнавальних моментів. Як старіє око? Чи не старіє око? Око старіє так само, як і старіє весь організм. Людина з досягненням певного віку, і рахується, що після народження людина починає старіти. Є певні захворювання, які виникають після досягнення зрілого і такого похилого віку. Але це досить умовні поняття, так як навіть згідно визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, молодість зараз відсунута до 45 років. Чудово. Олексій Іванович, зараз ви продовжите. Скажіть мені, будь ласка, ну, в зв'язку з тим, що ну, найбільш важливий орган зору, так ж максимум інформації люди пізнають якраз через очі свої, тактильний дотик, там, якісь інші осягнуючі такі параметри. Скільки приблизно інформації отримується через очі? Приблизно 80% інформації, яка отримує людина, отримується через очі. Тому це, напевно, найважливіший орган чуттів людини. І я так розумію, це поєднання дуже багатьох моментів. І фізичних, так? І якихось нейросенсорних, і інших моментів. Тому що от як собі от відобразити те, що ми бачимо, розуміння того, що ми бачимо, як це відбувається приблизно? Ну, це надзвичайно складна система органу зору. Вона складається з багатьох складових. Тобто це і повіки, і сльозні органи, і м'язи, які рухають і повіками, і очним яблуком. І очне яблуко, яке складається з системи багатьох біологічних лінз, щоб перетворити світло, яке має потрапити на сітківку, а потім за допомогою зорового нерву передатися в головний мозок. Там ця інформація вся має переробитися, і все це відбувається майже миттєво. Тому порушення на будь-якому етапі цієї складної системи може виникнути від дискомфорту до деколи до повної втрати зору. І якщо ми говоримо, наприклад, з точки зору от нас, акушерів-гінекологів, ми, наприклад, розуміємо, що якщо дитина недоношена, то й відповідно орган зору, він ще не повністю сформований і є певні моменти в формуванні цього. Якщо я правильно розумію, з точки зору офтальмології, так? Що чим недоношеніша дитина, тим більше, можливо, наслідків потім для цієї вже дорослої людини. Ну, якщо брати таку окрему проблему, як недоношеність дитини, є така проблема, як ретінопатія недоношених. Угу. Це надзвичайно складна і важка патологія. На даний момент у всьому світі шукають методи боротьби з цим. Угу. І лазерна коагуляція сітківки. Ну, це надзвичайно складна і досить вузька проблема. Є люди, які займаються в Україні цією проблемою. І ця проблема проявляється вже в дітей, чи вона потім з віком проявляється? Та ні, на жаль, вона проявляється вже в недоношеної дитини. І дуже важливо виявити цю патологію і спрямувати ну, до тих спеціалістів, яких досить небагато в Україні. Добре, Олексій Іванович, ми нагадаємо нашим глядачам, що ми в прямому ефірі. І телефон прямого ефіру 223-09-71. Ви можете задати питання Олексію Богдановичу Будиловському. І головна тема наша сьогоднішня – це вікові проблеми у людей, які пов'язані з порушенням, тим чи іншим порушенням зору. І повертаючись до цієї теми, а в якому віці взагалі починають проявлятися ці вікові проблеми? Якщо врахувати, наприклад, що ідеальний або майже ідеальний стан, ми не будемо говорити про
міопію, яка вроджена, так, я розумію? Чи далекозорість, чи це може бути і набуто? Давайте тоді чуть-чуть оце поговоримо на цю тему, потім повернемося до вікових питань. Ну, в більшості якісь рефракційні проблеми ока, такі як далекозорість або гіпермітропія, що буде коректніше, або короткозорість, вони закладені вже при народженні, генетично закладені. Але на протязі життя вони можуть поглиблюватися. Особливо короткозорість може поглиблюватись. І дуже важливо правильно діагностувати і з дитячого віку цих пацієнтів правильно вести і правильно з ними працювати. А з якого віку треба цю дитину подивитися? Я так різнопланово, тому що питань може бути багато. З якого віку треба звернути увагу і обстежити дитину на гостроту зору, якщо так можна сказати, на те, чи здорові очі, чи ні? Ну, справа в тому, що коли дитина більш-менш стає контактною, можна перевірити її рефракцію, але знати насправді, що вона бачить, ну, це ближче вже до 4-5 років. І в залежності від того вже приймати і яку тактику лікування. Ми можемо порадити нашим глядачам, що якщо ваша дитина досягнула там 4-5-річного віку, 100% цих діточок треба повести до дитячого офтальмолога і перевірити зір. Чи це потрібно робити за якимись показами? Я думаю, безумовно. Безумовно, треба провести діагностику, подивитися, бо проблеми, не виявлені в ранньому дитинстві, призводять до проблем на все доросле життя. Добре. І повертаємося до дорослого життя. В якому віці виникає ризик виникнення якихось порушень зорових? Ну, якщо брати вікові захворювання, ну, це досить умовний поділ на вікові. Але будемо рахувати, що з досягненням певного віку, коли порушується обмін речовин, змінюються структури тканин, зміна кровопостачання. Починаючи з 40 років, людина, напевно, зобов'язана прийти до офтальмолога і перевірити обов'язково очний тиск, гостроту зору, подивитися на стан сітківки, очного дна, зорового нерву. Бо, скажімо, така хвороба досить підступна, як глаукома, вона може не мати якихось певних проявів. Тобто клініки, якогось прояву, тобто якихось скарг може і не виникати? Досить довгий час може не виникати, а, на жаль, хвороба прогресує і робить свою справу. Тому рахується, що після 40 років людина має сходити, виміряти собі очний тиск. Зараз це доступно і в поліклініках, і в приватних клініках, і в державних клініках, які ми працюємо. І потім раз Олександр, на... А як це відбувається? Я просто пам'ятаю своїх студентських часів, що там клали такі маленькі грузики, визначали. Ну, так достатньо було складно. Як сьогодні це визначається, цей тиск? Ну, в загальних таких... Сьогодні це відбувається простіше. Грузики ніхто не відміняв. Але є пневмотонометри, це є сучасні прибори. Там, де безконтактно за допомогою повітря вимірюється очний тиск. Тобто це безболісно, це достатньо швидко? Безболісно, достатньо швидко. І при необхідності чи підозрі лікаря при такому обстеженні, якихось додаткових обстежень, вже тоді проводяться додаткові дослідження за допомогою контактних методів, такі як грузики, тонографія. Угу. Тобто починаємо обстеження десь приблизно в 40 років, і починаємо ми з того, що треба міряти і контролювати тиск. Ну, напевно, так, як і артеріальний. Просто якось ми вже звикли, що вимірювання артеріального тиску – це така вже рутинна якась процедура, яку можна робити вдома, там, тонометрами, самими різними. І якось уже, мені здається, оцей напрямок вимірювання артеріального тиску, ну, якось більш-менш наші глядачі і наші пацієнти якось уже, мені здається, знають. А от щодо вимірювання очного тиску, ну, на мій погляд, це недостатньо, що ми про це говоримо. Так. Наступний етап.
який. От просто ми візьмемо людину, в якій там 40 років, і що потрібно зробити для того, щоб зберегти зір, щоб зберегти там гостроту зору, щоб зберегти там здоров'я ока на там на наступні роки, що потрібно робити людині з точки зору якогось профілактично-діагностичного такого. От як ви вважаєте? Я вважаю, що... Тобто має бути якийсь алгоритм цей? Тобто людина приходить, там 40 років, ну поміряли тиск. А ще які обов'язкові моменти? Чи це лікар вже визначає? Якщо вже людина потрапила до лікаря, їй не можуть поміряти тільки очний тиск. Їй проведуть повноцінне обстеження оком. От що передбачає це повноцінне обстеження? Повноцінне обстеження... Лікар розпитається, які в пацієнта є скарги чи немає скарг, визначить гостроту зору, подивиться на стан рогівки, сльозних органів, подивиться на стан райдушки, кришталика, чи немає вже змін в кришталику, склероза, чи, можливо, вже помутніні катаракти. Подивиться на очне дно, на сітківку, на стан зорового нерву. І досвідчений лікар-спеціаліст вже... Тоді може бачити якісь проблеми і в якому напрямку пацієнту рухатися. Що частіше, перепрошую, у нас дзвіночок, ми відповімо на питання і продовжимо. Доброго ранку, ми слухаємо вас. Доброго ранку. Здравствуйте. Да, ми чуємо вас. Я такий, може бути, дуже складний діагноз до сих пор, тільки, мабуть, не поставлю. Дело в том, что делали массаж, резкие, скажем, движения, там, дергание головы, шеи мануальным терапевтом привело к тому, что стало резко подозрение. И через 5 дней фактически я уже ничего не видела. Сначала, вы знаете, как сначала отправили на МРТ, но почему-то забыли дать направление на МРТ орбит, и в результате получилось, что не знали вообще, куда мне ложить, потому что, говорят, со стороны глаза патологии нет, не видно, значит, положили неврологию, посчитали, что это нарушение кровообращения в сосудах, которые питают зрительный нерв. Пролежала по неделе, прокапали, ничего, никакого результата не было. Я уже потом сама поехала без всякого направления, сделала МРТ-орбит, и якобы там такой, вроде бы как невриз зрительного нерва, вот, поставили. Опять там кололи висок, кололи под глаз, но, в общем, опять результата никакого нету. Первую группу инвалидности дали, и... До сих пор вот непонятно, что это было, или нарушение кровообращения, или это неврит. И, в общем, результат вот такой. Вот это год назад произошло. И вот встречались вы когда-то с таким диагнозом? Было ли что-то такое вот у вас подобное в практике? И вообще что-то уже стоит делать? Или уже, если год прошел, то уже бесполезно что-либо делать? Все, спасибо. Дякую, мы почули вас. Ну, співпало з масажем, я так зрозумів. Так, був масаж вертебральної якоїсь зони, і після цього різко погіршився зір. Ну, досить важкий випадок, я так розумію. Пацієнтку консультувало багато лікарів. Співпало з мануальною терапією, я так розумію. Але наскільки це є співпадіння? Чи це є окремі патології? Ну, це дуже важко сказати в даному етапі. В моїй практиці таких випадків не було, але я рахую, що це цілком можливо, порушення кровопостачання, тому як око пов'язане, це не тільки очні яблука, воно пов'язане з центральною нервовою системою, системою зорової кори. Mm-hmm. Тобто центральна частина ока знаходиться в головному мозку. Тобто, якщо виникло якесь порушення кровопостачання на тих ділянках, чи кровопостачання зорового нерву, ніхто ж не знає, що були за маніпуляції, скажімо, цей масаж. Проекція якась, ми не знаємо. Ми не знаємо, про що розмова, але якщо десь центральне порушення, чи кровопостачання,
чи зон головного мозку, чи зрової кори, чи судин артерій центральних сітківок могли викликати такі речі? Тобто порушення кровотоку могли бути. Тобто ми можемо сказати нашим пацієнтам, що дуже обережно з маніпуляціями шийного відділу хребта, бо це дуже серйозно, і це стосується і загального здоров'я, і кори, і в тому числі і очей. Однозначно. Дякую. Продовжимо. Що є ключовим моментом, який викликає оці вікові порушення? Олексій, як ви думаєте? Яка точка зору ваших колег? Що рушійно? Це поведінка людини, чи це якісь особливості організму, чи це особливості роботи, чи це, можливо, якісь шкідливі звички? Що рушійна сила? Що головний фактор? Що пусковий фактор? Чи вік? Ну, давайте так. Вік закладений, і процеси старіння закладені генетично. І це є науково є докази, коли запускається цей процес змін організму. Але фактори загальні, спосіб життя, яким живе людина, чим вона харчується, чи має вона фізичну активність, нервові перевантаження, стреси, це також має значення. Ну і, мабуть, і той же самий артеріальний тиск, про який ми сьогодні говорили, чи ні? Чи це вже більш в пізніх? Артеріальний тиск дуже тісно пов'язаний з оком. Нас дуже люблять терапевти, тому що ми дивимося на очне дно, і там є відповідні зміни, які характерні для гіпертонії. Але підвищення артеріального тиску, особливо його перепади неконтрольовані і неліковані, викликають також дуже серйозні захворювання ока. Це і емболії центральної артерії сітківки, і тромбоз центральної вени сітківки, і крововиливи в склисте тіло. Тобто це от такі гострі порушення кровопостачання ока, вони дуже тісно пов'язані саме з гіпертонією. Майже 90% пацієнтів з судинними порушеннями в оці – це гіпертонія. Можливо, і це питання, яке ми з вами почули, також пов'язано. Можливо, була гіпертензія, яка потім проявилась таким чином гостро. Ну, теоретично. Можливо, і так. Досить популярне на сьогодні і, на мій погляд, розповсюджене захворювання, як макулодистрофія. Так? От, що це таке? Макулодистрофія, вона на сьогоднішній момент так і називається. Вікова дегенерація сітківки. Або вікова макулодистрофія. В зв'язку з порушенням кровопостачання головного мозку і, відповідно, ока, зменшення кисню в кровотоці, виникають отакі дистрофічні дегенеративні зміни сітківки. Це досить серйозне захворювання, яке є одною з причин в світі сліпоти і незворотньої втрати зору. Тому це дуже важливо вчасно діагностувати, визначити форму цієї макулодистрофії. Ну, умовно, вони поділяються так, суха і волога форма. Якщо суха форма, вона ближче до такої склеротичної сухої форми, так як відкладаються склеротичні бляшки в судинах, вона потребує постійного спостереження, там є препарати, які покращують кровопостачання, постачають речовини, які вимиваються з сітківки з віком. І уповільнюють. І уповільнюють, є клінічні дослідження, що це дійсно сповільнює цей процес. Є волога форма макулодистрофії, яка більш небезпечна, коли рідина утворюється, новоутворені судини під сітківкою, вони не є досконалі, через них рідина витікає під сітківку, накопичується рідина під сітківкою з можливими потім крововиливами під сітківкою і склеротичними змінами. І тому вчасне виявлення саме цієї форми дуже важливо. Є на сьогоднішній сучасні прибори, які раніше, ще 20 років тому, були недоступні. Це комп'ютерна томографія сітківки, яка дає можливість бачити і шари сітківки, і набряк, і зміни, які відбуваються з сітківкою. Чи існує лікування?
Лікування на сьогоднішній момент існують. Існують сучасні групи препаратів, які здатні закривати оці новоутворені судини, зменшувати або забирати цей набряк. Є сучасні синтетичні глікокортикоїди, які також можуть вводитись в залежності від форми або овочне яблуко, або підоболонки. Тобто спосіб введення місцевий. Тобто це не загальна терапія всього організму, це місцева терапія, цілеспрямовано в то місце, яке вражене. Я правильно розумію? Так. Це не етіологічне лікування, тому що вік – це етіологія, але воно діє по місцю. Вводиться препарат прямо всередину оку. Анті-ВІДЖФ-препарати, які закривають, подавляють фактор росту новоутворених судин, вони вводяться прямо всередину ока. Це є операція в стерильних умовах. І це є препарати, які використовуються зараз у всьому світі при лікуванні цієї вологою або ексудативної форми макової дистрофії. Вони дають шанс, скажімо, років 10 тому вони були недоступні, і, на жаль, така форма макової дистрофії була на перших місцях з причин по втраті зору. Інвалідності і втрати зору. Модна течія, модний напрямок. Лазерна терапія, лазерна хірургія, лазерне лікування застосовується в цих випадках чи ні? І взагалі, просто щоб наші пацієнти уявляли приблизно, що це таке. Наші пацієнти дуже люблять слово «лазер». Я тому і вам задаю це питання, бо я розумію, що цікаво нашим глядачам почути. Так, в офтальмології використовується дуже багато видів лазерів. Тільки треба розуміти, що лазери використовуються для кожної патології, певний тип лазера. Є лазери для корекції зору, для в основному короткозорості і астигматизму. Є лазери, які використовуються при глаукомі. Є лазери, які використовуються при хворобах сітківки. І все це різні види лазерів, це різні прибори. І тільки лазерний хірург може визначити, який саме тип лазера і для якого виду враження. Виду ураження чи для якої патології, який лазер використовувати. Тобто саме слово «лазер» не є панацеєю від всіх офтальмологічних проблем. Вони відрізняються. Я хотів, щоб це почули наші пацієнти. Воно не тільки не є панацеєю, але пацієнти мають розуміти, що це лазер – це дуже концентрована, високоактивна енергія. І лазер в не дуже вмілих руках може і нашкодити. Ну, як, в принципі, і ланцет, і все інше, все інше, що ми застосовуємо для лікування. Ми звикли до того, що катаракта і глаукома – це ті стани, які радикально лікуються, на відміну від макулопатії. Це правильно, чи це ми помиляємося? Почнемо з катаракти. Якщо брати таке захворювання як катаракти, тобто помутніння кришталок. Кришталок – це одна з біологічних лінз ока, яка… Пане Олексію, секундочку, дзвіночок, слухаємо. Алло. Да, ми чуємо вас, доброго ранку. Доброго ранку. Я тільки вмикнулася, почула, що розповідаєте ви за мовлостатію сухої або ето ока. Це утром проснулася, в мене якісь дуже сльози всіда утром. Які симптоми розпізнання своїх болезнь? Бо я катаракту два ока зробила. І не знаю, що це утром, чи так буває, що це утром проснусь, значить сльози з очей так пильно розповідають. Розкажіть, будь ласка. Дякую, ми вас почули. Пане Олексій. Я чую, що пацієнт вже з досвідом. Вона пройшла дві операції з приводу заміни кришталиків.
В будь-якому випадку треба звертатися до спеціаліста, якщо є можливість, до свого хірурга, який оперував. Це не є, скоріше всього, проблема кришталиків. Треба подивитися, чи є, є, знову ж таки, ряд патологій, які можуть викликати це. Це може бути інфекція, це може бути синдром сухого ока. Може тут, бачите, пацієнтка скаржиться на те, що сльозяться очі зранку. Можливо, якийсь відтік порушений. Я так, ну, з точки зору... Загальної. Може бути порушений відтік, але, знову ж таки, без лікаря, не лікаря і приборів, якими можна подивитися уважно на це око, не обійтися. Тобто це може, ну, теоретично, підвищене вироблення сльози або порушений відтік, скоріш за все, так, якщо вранці... Так, це може... але, або може бути якесь переподразнення... Дуже часто якраз настає осінь-зима, ці скарги сльозотечами виходять на перший план. Перепади температур між кімнатною і на вулиці. Тобто є, знову ж таки, дуже багато причин, які можуть це викликати. Тобто треба звертатися до лікаря. І знову ж таки, вікові зміни шийного відділу хребта, остеохондрози. Дуже часто хворі ходять до офтальмологів, і не одного офтальмолога. А насправді, якщо зробити рентген шийного відділу хребта, там виявляється остеохондроз, який переподразнює відростки і викликає збільшену кількість виділення сльози. Дякую. Пане Олексій, повертаємося швиденько. У нас не так, на жаль, багато часу. Катаракта, сучасне лікування, діагностика. Що потрібно знати? На сучасному етапі рахується, що єдиним методом лікування катаракти – це є оперативне лікування. На сьогоднішній момент це є досить відпрацьована сучасна операція, яких робиться багато. Тобто робиться через маленькі парацентези від 2 мм, 1-2 мм, через, за допомогою спеціального прибору факоемульсифікатора робиться ультразвуком, забирається мутний кришталик, на його місце імплантується інжектором м'який кришталик, яких є дуже багато видів, багато фірм, виробників, які і конструкції. Це єдиний на сьогоднішній момент катаракт, якщо вона досягла певного рівня, рахується, що єдиним методом є хірургічне лікування. Людина ж помічає, що щось сталося з зором, катаракту. Людина помічає, клініка ж є, на відміну від інших. Катаракту там помічає. Дякую. І хоча б декілька слів про глаукому, ну так, з найбільш розповсюджених, які методи лікування на сьогодні, які перспективи терапії цього захворювання серйозного? Ну, приблизно за останні 10 років змінилися підхід і можливості лікарів в лікуванні глаукоми. По-перше, з'явилося дуже багато медикаментозних препаратів, які дійсно в більшості випадків можуть компенсувати очний тиск, якщо вони правильно підібрані. Якщо пацієнт відповідальний, регулярно контролює свій стан тиску, полів зору, тоді деколи правильно призначене лікування глаукоми може і терапевтично лікуватися, і все життя. І можна відтермінувати або взагалі відмінити оперативне лікування? Можна. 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 Дуже часто. Зараз кількість оперативних втручань значно зменшилась, дякуючи, дякуючи сучасним препаратам. І в плані оперативного лікування також відбулися зміни. Якщо раніше було буквально пару видів операцій, які використовувалися при цьому, то зараз є, з'явилися спеціальні мікроскопічні імпланти, які імплантуються, які значно зменшують травматизацію під час операції, і досягається більш стабільний гіпотензивний ефект. Їх є багато видів, різних видів, в залежності від стадії, форми глаукоми. Тобто зараз є і лазерні методи лікування глаукоми, ну, в нас їх зараз не дуже багато таких приборів, ну і сказати так 100% наскільки це працює, але
в Сполучених Штатах, в Європі використовується. Тобто є великий арсенал, зараз з'явився за останні 10 років, різних засобів. Скажіть, наскільки сильно Україна відстає в діагностиці і лікуванні від світу? Ви знаєте, я скажу чесно, ми практично не відстаємо від цього світу. Це приємно чути. Єдина проблема, що, ну, з якою стикається, це обладнання, яке досить дороговартісне. Але ступень підготовки лікарів і професіоналізм не є відсталий від всесвітнього досвіду. Час звертання пацієнтів відіграє роль в ефективності? А час звертання пацієнтів – це дуже важливо. Це дуже важливо. Чим раніше визначена макулодистрофія, глаукома, катаракта, діабетична ретинопатія, тим більше шансів і запасу часу у лікаря, щоб це компенсувати, зупинити, стабілізувати це захворювання. Що ви могли побажати нашим пацієнтам, закінчуючи передачу? Я бажаю нашим пацієнтам здоров'я, слідкувати за собою і любити себе, і не лінитися, і сходити до лікаря, і продіагностувати стан своїх очей. І бути здоровими. Обов'язково, і будьте здорові. І будьте здорові. Дякуємо.